Щоденні служби. Тоді 12-торо прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Наглядіть собі, Отче, споміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрости, а ми їх поставимо для своєї служби. Самі ж ми будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова». Подобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа, повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая. Прозлетіла з Антіохії, і поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже, та множилось число учнів у Єрусалимі, вельми і велика сила священників були слухняні вірі. Мерте премудрість будь поважна. Аллилуйя.
Пила здивувався, що живе, і прикликавши сон небес, питав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так стало, видав Йосипові тіло, тоді Йосип купив полотно, і зняв його і обгорнув полотном, і поклав у гробі, що був висічений у скалі. Потім прикотив камінь до гробу, ходу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосипа дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто нам відводить камінь від входу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо був дуже великий. Повійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякали. Він до них промовив, не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, він воскрес, його немає тут. Ось місце, де були, поклали, та ведіть і скажіть учням та Петрові, що він випередив вас у Галилеї, там побачите, як він сказав вам. І вони, прийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет погорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. І сьогоднішня друга неділя після цього праздника має свою назву. Вона називається «Неділею мироносів». То саме ми бачимо, що головними, можна сказати, героями сьогоднішнього Євангелія є оці відважні, мужні жінки-мироносиці. Ісус Христос перед своїми муками, перед своїми страстями зібрав своїх апостолів і показав їм, як вони повинні служити. Ми знаємо, що Ісус Христос обмив їм ноги. Тому Він показав, яке повинно бути служіння. І Він сказав, щоб вас Він вчив своїм учням, щоб вас повинні пізнати по любові. Якщо буде між вами любов, то Господь Бог буде перебувати між нами. Сьогодні і ми повинні пам'ятати про те, що любов не обмежується часом, любов не обмежується віддаллю, любов навіть не обмежується смертю. Ми бачимо, що жінки-мироносиці, які направду полюбили Ісуса, які направду не відступали від Нього, коли Він терпів, коли Він страдав, навіть тоді, коли Він вмирав, вони були біля Нього. І далі вони Його люблять, вони бачили, що Він був похований. І вони не жаліють ні часу, ні труду для того, щоб доповнити чину похоронну згідно закону Мойсея. Вони не тратять, вони, як бачимо, потратили кошти, щоб купити дорогоцінні оливки. Вони тратять час, бо і мають великий страх. Бо в дійсності, коли Єрусалим відвернувся від Ісуса Христа, навіть апостоли і ті залишили Ісуса Христа. А ми бачимо, ті мужні жіночки, три жіночки йдуть, щоб послужити Христові. Вони направду виявляють надзвичайну велику любов. Вони не чекають від цього, що їх хтось похвалить. Вони не чекають, що вони за це отримають нагороду. Але вони хочуть служити учителі Слова. Хочуть служити, бо вони були переконані, що Ісус Христос є Бог. І ми бачимо, що той страх, з яким вони йшли і трепет, який вони тільки переживали одним. Бо хто відплатить їм камінь? Бо дійсності камінь був дуже великий.
Але як бачимо, вони не дивляться на перешкоди, але вірять, що Бог їм поможе в тій ситуації. І в дійсності ми бачимо, якою радістю наповнилося серце, коли ангел сказав до них, що Ісус Христос воскрес. Не шукайте тут розп'ятого. Його тут нема, Він воскрес. Дорогі во Христі, браті і сестри, як бачимо, за їхню відданість, за їхню вірну любов вони отримали нагороду. Вони перші сповістили світові про те, що Ісус Христос воскрес. Це були якраз жінки-мироносиці. І тому, дорогі во Христі, браті і сестри, роздумуючи над тими сміливими, відважними, люблячими жінками, я хочу, щоб ми в дійсності теж запалилися отою любов'ю до Господа Бога. Вони нам направду показують приклад, як ми повинні любити Бога. Не дивитися, що світ робить, бо бачимо, світ байдужий. Світ сьогодні не хоче має свої плани, але ми, християни, направду, запалені отою любов'ю до Христа, ми повинні його не тільки словами говорити, бо багато говорять, що я люблю, але в дійсності наші вчинки, наші дії повинні свідчити про ту велику любов до Бога. І направду, на велике щастя, я хочу сказати, що по наших парафіях знаходяться жіночки, подібно до тих мироносиць. Не дивлячись на байдужість тих, які окружають їх, вони знаходять час для того, щоб послужити Богові. Вони беруть до рук голову для того, щоб вишити гарний рушник. Вони беруть свої руки інші інструменти для того, щоб почистити церкву, щоб попрасувати чи вибрати у брусі, чи попрасувати. Бо сьогодні, дивлячись на наш храм, чи поставити квітку, чи помити ту вазу. І, як бачимо, вони заходять для того часу, щоб служити Господу Богу. Вони нас заохочують до того, дорогі у Христі, браті і сестри. Бо, як говорить наша проповідка, що світ не без добрих людей. Що в світі завжди знаходяться ті люди, які хочуть служити. Я хочу подякувати щиро тим, направду тим, які в дійсності за наукою Ісуса Христа хочуть служити. Це ті жіночки, які відвідують наших хворих, які хочуть щось зробити для загалу громади і для добра церкви. Бо Ісус Христос говорить, якщо ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Подумаємо, дорогі во Христі, браті і сестри, як Ісус Христос цінить ту працю, яку ми робимо для свого ближнього. А коли ми робимо, дорогі, ми повинні зрозуміти, коли ми робимо для церкви, для Бога, ми для самого Ісуса Христа робимо, то яка повинна бути наша нагорода? І тому я щиро вдячний тим, які своїм коштом, по дійсності, щоб придбати той храм,